Змінюють не тільки місце проживання, але й фах. У Дніпрі 15 вимушених переселенців працевлаштувалися у міські парки. Людей різних професій взяли на роботу електриками, прибиральниками території та садівниками. Із початком повномасштабної агресії Росії проти України деякі комунальники пішли захищати державу. Тож їхні вакансії запропонували переселенцям із Донецької, Луганської та Запорізької областей. Тепер я озеленитель. А раніше був підприємцем. 55-річний Володимир Грабовський розповідає про свою вимушену перекваліфікацію. Чоловік змінив не лише місце проживання, але й професію. Ми жили з жінкою в місті Лисичанське. У нас була трьохкімнатна квартира, свій бізнес, свій магазин. Плаття, туніки, курточки. Тільки жіночі. Усе довелося покинути, коли окупанти почали бомбити місто. Уже понад 2 місяці родина мешкає у Дніпрі. Прихистили друзі. Володимир каже, роботу із дружиною знайшли випадково. Прогулювались по цьому парку. Увиділи, тут працювали люди. Ми підійшли, спросили, у вас є вакансія для нас? Вони сказали, да. На роботу у парку подружжя підприємців вийшло вже наступного дня. Володимиру, який ніколи до того не мав справи із зеленими насадженнями, довелося освоювати ази садівництва. На грядочках там пополоть, попушить там, полить там, не знаю, от ці півники ці підрізати. У нас дачі ніколи не було. Ну, я це діло не любив взагалі. Може бути, в дитинстві. З батьками. А так в основному займався бізнесом. Кардинально змінив роботу і 41-річний Олексій Носко. У березні чоловік переїхав з родиною із Курахового, що на Донеччині. Згадує, обстрілів тоді ще не було. Та влада міста наполягала – треба евакуюватися. Все це пропускали як-то мимо ушей, потім там дивимося, що магазини продуктові закриваються. Там у нас і так городок небольшой, там провінціальний такий. Вот. І потім аптеки. У Кураховому 13 років поспіль чоловік працював мотористом на місцевій ТЕС. Каже, любив свою роботу, хоч була тяжкою, бо зміна тривала 12 годин. Заходив вагон, да, вагон з углем, полувагон, да. Вот. І тобто там 2 чоловіка. Я внизу помічник машиніста, наверху сидить машиніст, який там слідить за мною. Я там смотрю, що все нормально, вагон встановили, даю йому команду, збирається схема, і вуголь висипається в бункера. Тепер Олексію Парко доглядає за ялинками. На то время, ну, як сюди, да, на роботу прийшов, ну, от вона була вся, ну, мабуть, підсихала, от, або як-то. Уділяємо багато їй уваги, ну, тобто, часто поливаємо, і от, мабуть, ну, труд не зря. Нині у цьому парку працюють переселенці з Донеччини, Луганщини та Запорізької області. Наводять лад на 9 гектарах зони відпочинку. Робота специфічна, робота може бути і важка, бувають і більш легкі дні. Це і прибирання, і прибирання листя, і підрізка кущів, підрізка дерев. Поливання квітів, висадка квітів. Ми знаємо, що і психологічний стан, і ми спілкуємося, виявляємо якісь потреби, зв'язуємо їх з волонтерськими центрами. Загалом роботу у парках Дніпра знайшли 1,5 десятка переселенців. Вони працюють замість тих працівників, які нині боронять країну від окупантів. Софія Богуцька, Ярослав Шийко, програма «Вікна СТБ», марафон «Єдині новини».